вітає Руслан Новий. Я хочу всіх привітати з Святого Валентина та з Днем Закоханих. Бажаю вам щастя, здоров'я та довгого життя. Бажаю, щоб у вас всі мрії збулися. А саме головне, щоб цей день закоханих вам пощастило. В основному випадку це хочу привітати тебе цінки, близьких мені, тих друзів, які живуть далеко від мене. Я теж вітаю всіх з Днем Валентина, з Днем Закоханих. День Святого Валентина, воно виникло ще в 19 столітті. Ну, це було ще дуже давно, коли жила одна дружина, і вона захворіла. Історія була, як виникла День Валентина, це коли дружина захворіла і попала в лікарню. І в той день, коли дружина лікувалася в лікарні, Валентин прийшов, щоб вилікувати свою дружину та рішив допомогти йому, ну, їй. І коли Валентин допоміг жінці вилікуватися з лікарні, то він одразу ж закохався в її. І після того, як закохався Валентин, і виникло свято 14 лютого, це День Святого Валентина. Я бажаю всім щастя, здоров'я, щоб любов жила вічно, щоб ніколи ваші пари не розлучалися. А саме головне в житті, що я хочу побажати, це щоб у вас було все добре. Я насправді допомагаю всім людям, ну, хто якось там питає якісь там совєти мої або ще щось. Ну, саме головне, я хочу побажати, щоб у вас було довге та щасливе життя, щоб ваша любов не розлучалася ніколи, щоб частичка любви у вас оставалася в житті, і саме головне, вірить в самого себе та вірить в свою силу. Те, що ви переможете в будь-яких конкурсах або соревнованнях. Ну і саме головне, хай вам щастить в майбутньому житті. Дякую я директору школи за таку підтримку. Дякую всім, хто дивиться мої відеотрансляції, які я воджу або в Інстаграмі, або в Фейсбуці, ще десь. Я всіх вітаю ще раз. Хай вам в житті щастить. Та пам'ятайте, друзі, любов і дружба – це саме головне, що у вас є в житті. Та ніколи не сваріться з друзями, з колегами, з родичами. Вірте в те, що у вас є сім'я, є у вас друзі, є у вас любов, кохання. І запам'ятайте, саме головне – це не розлучатися. Хто чує мене, хто не чує, але я дуже прошу, будьте щасливими на все життя. Всіх я вас ще раз вітаю та бажаю вам гарного, приємного свята. Всім дякую за увагу. До побачення.